Тому що міжфракційне об'єднання жінок-депутатів «Рівні можливості» звернули своє авто з пропозицією увіковічнювати пам'ять героя України Василя Сліпака по замині. Ви всі знаєте, що вона буде проходити показ фільму, присвячений цій людині. І це буде відбуватися завтра, хоча сьогодні також в 19:00 можна буде відвідати приміщення кінотеатру і переглянути цей фільм. Кілька слів хотіла би сказати про цю людину, крім того, що ви знаєте загальному. Василь Сліпак був дуже активною і небайдужою людиною. На початку 90-х допомагав людям з особливими потребами, організовував духовні притулки для молоді. Разом з братом Орестом проводив концерти у колоніях для неповнолітніх, аби морально підтримати тих, хто опинився за ґратами. У 2004 році був активним учасником Помаранчевої революції. І з початком Євромайдану очолив і волонтерський рух, координував у Франції. Потім організовував публічні лекції для представників засобів масової інформації, освіти та політики